Голова МВС України Ігор Клименко заявив, що ухилянти при поверненні в Україну будуть покарані. Також він зазначив, що потрібно віднайти золоту середину між моральною та юридичною сторонами. Зараз же потрібно віднайти спільний підхід для вирішення цієї проблеми. Вітаю, мене звуть Олена Бакума, і ви дивитесь проєкт «Новини Лайф». Яке покарання має бути для ухилянтів, на думку одеситів, дізнаємося прямо зараз. Я вважаю так, що ми живемо в Україні. Це наша земля. Те, которые выехали, пусть они больше сюда не возвращаются. Почему должны гибнуть? Я вот говорю, у меня полные глаза слез. Почему должны гибнуть ребята? И почему матери должны хоронить своих детей? А кто-то уехал, а потом через время они приедут сюда. Значит, извините, кто вы? Вы никто здесь. Я считаю так. Я вот не говорю на украинском языке, я очень люблю этот язык, но вот не говорю, не хочу. Я стараюсь, но не хочу его, знаете, коверкать. Я очень люблю украинские песни. Вот. Но я стараюсь, да, так. Но я считаю, этого нельзя делать. Это твоя родина. Если это не твоя родина, не твоя земля, уезжайте и не возвращайтесь. Это мое личное мнение. Не надо в тюрьмах, вот это, в тюрьму их там сажать и кормить их. Зачем? Вот они выехали, они бросили. Они бросили тех ребят, которые гибнут. Но это немножко неправильно, я так считаю. Думаю, что нужно их возвращать, нужно же кому-то защищать нашу родину. Если не они, то кто? Наказание, если не вернуться, в любом случае нужно сделать, то ли штрафы это, или забирать паспорта, в любом случае надо что-то делать. Патриотически какие-то в них призывать эти, ну, чувства, патриоты своей страны. Наказывать не знаю. Вообще каждый же выбирает сам, что ему делать в этой жизни. Они за кордоном тоже помогают Украине. Потому я живу за кордоном. И я знаю таких людей, где ВСУ помогают. И не маленькие деньги, по 4000 евро отсылают. И две машины знаю, где отправлены ВСУ. И собираются в поддержку, и требуют от правительства, чтобы помогало. И они тоже делают дело. Такая життяевка. Кто-то выехал, кто-то не. То есть я не хотел, в принципе, выезжать. Если придется идти защищать свою страну, то я пойду. Ну. Хтось не хоче, хтось, мабуть, не хотів захищати країну і швидко виїхали. Ми що, раби? Ми ж не раби. Ну, якщо буде якесь покарання, то тоді, я не знаю, тоді ми точно раби. Представник прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону заявляв, що держава зараз активно працює над тим, щоб повернути в Україну чоловіків, які незаконно виїхали. У законодавстві передбачається адміністративне та кримінальне покарання за таке правопорушення. Які можуть бути штрафи та як їх уникнути, про це ми запитали у адвоката Вікторії Нестеренко. Ухилянти є не тільки ті, що уїхали з України, є які в країні знаходяться і, в принципі, в будь-якому випадку для осіб, які не з'являються за повісткою, передбачена і кримінальна відповідальність, і адміністративна. Тобто нічого нового для нас не відкрили. Ну, якщо повернуться, сплатять, по-перше, штраф, стануть на військовий облік, то, в принципі, не бачу нічого страшного. Є і кримінальна відповідальність, але вона передбачає там декілька порушень і рівень соціальної опасності. Не уникнути, а справа в тому, як нам це видають на гора, да? Тобто, щоб люди боялися. Насправді є багато проблем і у нас в країні, і з приводу затримання незаконного осіб, примусового їх доставлення до ТЦК, проходження медичної комісії неналежним чином. Є, на жаль, такі випадки, що і замість осіб проходять медичний огляд. Справа в тому, що в якому році особа повернеться, скільки часу пройде, і залежить від інших факторів, які вже будуть впливати на це. Ну, якщо нелегальний виїзд, це потрібно встановити, да? Там, вироком суду. А
розказувати, що особи там підробили документ або купили військовий квиток. Ну, спочатку треба встановити, да, що він був підроблений, і особа за цим квитком виїхала, скажімо так. Якщо будуть виконувати всі вимоги, покладені на них, якщо вони військово зобов'язані, то з'являться, зареєструються, я не думаю, що будуть великі проблеми. Це був проєкт «Новини Лайв». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх новин. І пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.